Усміхнеться доля. Чи ти мокра? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Всі, хто не встав, у мостелі! У нашій сторон. А дальше? Душу і тіло ми положимо. А що таке? Бачиш, який? Я теж маскаль, наверное. Ти що? Ти не маскаль. Ну да, у нас... Ні, у нас... Я лично за спокійство, щоб було, щоб не дай Бог війни. Тому що ніяка ідеологія не заслужує того, щоб гибли люди, даже як вирішити. Це безусловно, саме головне. Кексики. Да? Вже обід пішов. Правильно, дівчатки. Давайте ми до кексики. Гульки, гульки, ми обід пограли.